Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі ми розкажемо про таке. Надзвичайна подія у школі номер 3. Президент України зустрівся із президентом Естонії. Юлія Світлична зустрілася із представниками французьких компаній. Надзвичайна подія у харківській школі номер 3. На перерві біля туалету навчального закладу хтось розпилив невідому речовину. В цей час у школі було понад 500 дітей. Майже 40 поскаржились на слабкість та утруднене дихання. А 26 школярів потрапили до лікарні. Медики кажуть, загрози їх життю немає. Рятувальники не виявили речовин, небезпечних для життя. Це харківська школа номер 3. Сьогодні вранці тут, біля туалету, на другому поверсі, хтось розпилив невідому речовину. Директорка школи розповідає, в цей час була перерва, а в закладі знаходилось понад 500 учнів. Аж тут з'явився якийсь запах, і діти почали кашляти. Ми тут же евакуювали школу всю. Відкрили вікна, провітрили учебне заведення. Потім вияснили, кому із дітей плохо. Всі зробили чітко, швидко. Десь в течение 3-3,5 хвилин ми вивели дітей. Адміністрація школи одразу викликала швидку, поліцію та надзвичайників. Вчителі подзвонили усім батькам. Лікарі, які приїхали, оглянули дітей. Майже 40 скаржились на слабкість та утруднене дихання. 26 дітей було доправлені до лікарні з діагнозом отруєння. Четверо з них у реанімації. Але, запевняють лікарі, їх життю нічого не загрожує. У нас четверо дітей в реанімації. Вони госпіталізовані туди, тому що, зі слов докторів скорої допомоги, у них були більш виражені симптоми. И для наблюдения, чтобы все-таки определить, насколько они более выражены, чем у других детей, они были госпитализированы в то отделение, им проводится мониторинг. За словами лікарки, в усіх дітей взяли аналізи, а тим, хто мав кашель та задишку, зробили рентген. Хто та що розпилив у коридорі школи, нині з'ясовують фахівці. Наші спеціалісти-хіміки зі спеціалізованим обладнанням взяли пробу воздуха, ніяких, яких-либо отравляющих веществ или каких-либо опасных веществ в воздухе не обнаружено. На месте работает оперативно-следственная группа, возглавляют ее правоохранительные органы, также задействованы наши специалисты, которые устанавливают, во-первых, кто это сделал и что произошло. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганство. Якщо винуватців події знайдуть, їм загрожують до 5 років в'язниці. Тим часом у школі кажуть, заняття відновлять вже завтра. Кристина Загребельна, Дмитро Позняков, вечірні новини. За останньою інформацією, всі діти вже знаходяться вдома та жодних загроз немає. Про це повідомила губернатор області Юлія Світлична на своїй сторінці на Фейсбуці. Щодо ситуації у школі номер 3, де був розпорошений газ з балончика індивідуального захисту, всі діти вже знаходяться вдома. Жодних загроз немає. Ще декілька днів діти будуть знаходитись під контролем медиків. Будуть проведені лікувальні та реабілітаційні процедури. Правоохоронці в найкоротший термін встановлять причини та винуватців цієї ситуації. Заняття у школі завтра відновлюються. Дякую харківським лікарям за професійну роботу. Голова Харківської облдержадміністрації Юлія Світлична. Президент України зустрівся із президентом Естонської республіки. Зокрема, під час зустрічі Петро Порошенко обговорив зі своєю естонською колегою питання звільнення українських заручників. Не існує жодних міжнародних переговорів ні з нашими європейськими партнерами, ні з нашими американськими партнерами, де би ми не піднімали питання необхідності якнайскоршого звільнення українських заручників, які незаконно утримуються як на окупованій території, так і політичних в'язнів, яких Росія тримає в тюрмах окупованого Криму і на території Російської Федерації. Ми це обговорювали сьогодні з пані президентом, скоординували наші дії, бо звільнення заручників є складовою частиною Мінських угод, де Росія взяла на себе прямі зобов'язання щодо звільнення заручників. За результатами переговорів глави двох держав підписали низку двосторонніх українсько-естонських документів. У продовження теми зустрічей. Сьогодні губернатор області Юлія Світлична зустрілася з інвесторами. Говорили про розширення співпраці з французькими компаніями. Подробиці дивіться далі.
Французька компанія відкриє 7 надсучасних лабораторій у вишах Харкова. Про це домовилась губернатор області Юлія Світлична під час зустрічі з керівником французької компанії Schneider Electric Ukraine. Також голова регіону поспілкувалася з очільником компанії Moltrop Ukraine. Можливі перспективні інвестиції у промисловий комплекс Харківської області. Домовилися, сьогодні прийняли остаточне рішення, довіряємо один одного. Розраховуємо на інвестиції з боку інвесторів, розраховуємо на створення робочих місць, на виплату заробітної плати, на створення гарних умов для харків'ян. Ну і безумовно будемо розширювати співпрацю для того, щоб якомога більше розвивати регіон, щоб мати від цього як економічну, так і соціальну користь. Нагадаємо, під час попередньої зустрічі за участю посла Франції в Україні було досягнуто домовленостей про розширення представництва компанії у регіоні. Цього разу сторони обговорили конкретні проекти, які планують впроваджуватися в області. Перший наш досвід запровадження сучасної лабораторії у вищому навчальному закладі на сьогоднішній день має дуже позитивні відгуки, і наші студенти задоволені роботою. Я сподіваюся, що це не остання наша співпраця, і ми будемо надавати можливості якісного застосування і запровадження якісних освітніх технологій в науковий і практичний процес для того, щоб наші студенти мали гарну базу. Метою зустрічі також стала активізація інвестицій у розвиток Харківської області. Для подальшого зміцнення як бюджету обласного і міського, так і, безумовно, розвиток. Це інвестиції у регіон, тому що це запровадження нових робочих місць, тому що це податки, тому що це плани, тому що це надасть можливість більше уваги приділити стратегії, плануванню і, безумовно, розвитку. А це те, на що розраховують люди і те, що повинно бути в кожному регіоні, в кожній державі, коли і бізнес, і влада, і громада мають взаємозв'язок і від цього мають користь усі. Говорячи про причини такої зацікавленості в співпраці з Харківщиною, генеральний директор Schneider Electric Ukraine Михайло Бубнов акцентував увагу на підтримці з боку керівництва регіону. Для нас це дуже важливо взаємодіяти з органами державної влади, в частності з Харківською обласною адміністрацією, тому що опит положительний. По роботі з Харківським регіоном у нас є. На сьогоднішній момент у нас 22 лабораторії в різних учебних учреждениях в Україні. Но можу сказати, що одна з самих сучасних знаходиться якраз в університеті міського господарства імені Бекетова, який ми совместно відкривали. Дуже приємно, що ви звернули увагу на той рівень, який, в общем-то, нам совместно з вами, совместно з руководством університету вдалося достичь. Михайло Бубнов підкреслив, що компанія має і надалі плани щодо співробітництва із Харківщиною. Робота з Харківською політехнікою і з авіаційним університетом, вони є, вони будуть продовжуватися для того, щоб ми працювали не тільки в рамках міського господарства або в рамках направлення міської інфраструктури, але і в направлення промисловості і, можливо, в таких інноваційних сферах, як самолетостроєння, як ті сфери, які, в принципі, є майбутнім України. Надіюсь, що совместно с вашей поддержкой мы сможем развивать и Харьковский регион для того, чтобы люди здесь чувствовали себя комфортно. Дуже важливим є інвестування у молодь та студентство, підкреслили присутні. То ви в нас тільки вовлечені, я можу сказати на себе лично, я компанія Schneider Electric, огромну благодарність, тому що далеко не у всіх регіонах є така гаряча підтримка і заінтересованість. Зі своєї сторони ми, видя таку підтримку, звісно ж, розвиваємо. Від обласної державної адміністрації можете розраховувати на усіляку підтримку, що знаходиться в наших повноваженнях. Відповідно до законодавства, ми будемо сприяти тому, щоб розвивати і науку, і економіку, і, безумовно, забезпечувати наше майбутнє новими технологіями, новими кадрами. Директор харківського філіалу Moltrop Ukraine Андрій Бутов під час зустрічі розповів про найближчі проекти, які компанія має намір реалізувати на Харківщині. Зокрема, незабаром компанія принесе свій головний офіс з Києва до Харкова. Прежде всего, цель, конечно же, більше платить налогов в регіон, і максимально использовать свои имеющиеся мощности. Вот. Что еще хотелось бы сказать, что у нас на сегодняшний день существует очень хорошая программа по поддержке фермерских хозяйств. Мы выделяем семенной фонд для фермеров, которые в конечном итоге смогут произвести для нас сырье. И это в этом году как раз Харьковский регион
в наибольшей степени получила сертификационную программу, по которой мы выделяем семена и в конечном итоге будем приобретать у этих фермеров уже готовий ячмінь для производства нашого солода. Також під час зустрічі Юлія Світлична та генеральний директор Schneider Electric Ukraine обговорили можливість долучення компанії до реалізації ініційованого Юлією Світличною проєкту «Енергія світла». Михайло Бубнов відзначив зацікавленість Schneider Electric у цьому проєкті. Катерина Махова, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. В області готуються до оздоровчої кампанії. Старт ЗНО в Україні. Як оцінювання проходило у Харкові? Кір у Харкові. Які тенденції? На Харківщині готуються до оздоровчої кампанії. У дитячих таборах повним ходом ведуться роботи по підготовці до перших заїздів. Головну увагу цьогоріч приділили пожежній безпеці. У одному з таборів побувала і Юля Коталевська. Вже незабаром літні табори відкриють двері для дітлахів. Перші заїзди розпочнуться на початку червня. У таборі «Орлятко», що у Чугуївському районі, підготовка йде повним ходом. Тут фарбують майданчики та перевіряють освітлення. Та цьогоріч, аби розпочати сезон оздоровлення, необхідно зробити ще більше, розповідає заступник голови райдержадміністрації Валентина Волоцька. На цей час перевіряються поставники продуктів, на цей час перевіряється якість нашої води, і замінено у нас мийки для посуду, замінено стелажі для посуду, тобто теж все, що вони, і буде ремонтуватися ізолятор для хворих дітей. Аби відпочинок дітей був не тільки корисним, а й безпечним, за дорученням голови області Юлії Світличної, у кожному районі створили мобільні групи. До них увійшли представники Держпродспоживслужби, районної адміністрації, а також надзвичайники. Останні перевірили табори на дотримання пожежної безпеки. Наголошую на персональній відповідальності керівників установ, які готуються до прийняття людей, а також керівників органів державної влади щодо відповідності цих установ усім стандартам і нормам, відповідно до законодавства України. Ніщо не може загрожувати життю і безпеці громадян. У таборі «Орлятко» також особливу увагу приділили пожежній безпеці. Доукомплектували ми пожежний щит. Не було у нас огнетушителей на самому щиті. Ми доукомплектували те, що від нас требувалось. Адміністрація лагеря пройшла обучення спеціально по пожежній безпеці. То ми зробили обробку дерев'яних покриттів, дерев'яних конструкцій наших криш, всіх корпусів нашого лагеря. А ще у таборі встановили нову пожежну сигналізацію, розвісили спеціальні таблички та усунули недоліки, які були раніше. Опустили, ось тут має бути розстояння 1,50 м. І повісили ось тут вот спеціальний знак о том, що тут знаходиться огнетушитель. Чому? Тому що вот з цієї сторони його не видно, повинні розуміти, що вот на цьому місці, на цьому рівні у нас висить огнетушитель. За словами губернатора регіону Юлії Світличної, цьогоріч в області буде працювати більше ніж 700 оздоровчих установ. З них 28 літніх таборів, 30 таборів праці та відпочинку, всі інші табори з денним перебуванням. В середньому одна путівка в дитячі заклади оздоровлення та відпочинку коштуватиме майже 6 тисяч гривень за 21 день. Для дітей-сиріт та дітей соціально незахищених категорій відпочинок буде безкоштовним. Юлія Котелевська, Віктор Сіріков, вечірні новини. Сьогодні в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання якості освіти. Випускники шкіл, які хочуть стати студентами вищих навчальних закладів, починають вступну кампанію іспитом з математики. Тестування стартувало об 11-й годині. ЗНО триватиме до 13 червня. Більше про хвилювання абітурієнтів та батьків знає Анна Почапська. 15 хвилин на 11-ту – початок реєстрації на проходження зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Пункт тестування на Мироносіцькій-1 в одному з корпусів Каразинського університету. Хлопці та дівчата проходять на реєстрацію. В них перевіряють документи, говорити на камеру не мають бажання, бояться наврочити. А от викладач з математики Ольга охоче розповідає про підготовку учнів. На цей пункт тестування вона супроводила 18 своїх вихованців. Моральна підтримка важлива для них сьогодні, але насамперед говорить про підготовку.
відсотку з математики. У нас є онлайн-тести, які ребята вже навчились проходити самі. Там, помимо всього, що можна пройти тести, ще можна подивитися на свої ошибки. Вот, если им не удавалось, допустим, разобраться в ошибках, я им, конечно, помогала. У нас было очень много консультаций, последняя была вчера. Вот, они подготовились, пошли с нормальным настроением, я еще их немножечко направила сейчас, так что, думаю, все будет хорошо. Реєстрація закінчується о 10:50. За хвилину до закриття пункту тестування забігають декілька абітурієнтів. Це насправді дуже страшно, дуже хвилююче і жахливо, тому що це математика ще й перша. Хвилюються не всі. Андрій закінчив школу у 2012 році. До вишу вирішив вступити зараз. До будівлі заходить один з останніх. К математиці не готувався. Тобто мені треба здати на мінімальний бал. Я впевнений, що там зі школи я здам. Тобто все одно буде контракт. На мінімальний бал, мені кажеться, здати може кожен. Завжди є ті, хто не прийшов чи запізнився на тестування. Та залишаються опаздуваючі, забувши чогось. От сьогодні була забули документи, ми їх не пропустили. Шановні абітурієнти, 10 година 50 хвилин. Хто не зайшов, ми не винуваті. Бувайте здорові. Все, всіх благ. Всього по Харківській області 35 пунктів тестування з математики. Сьогодні відкрили свої двері для більш ніж 8,5 тисяч абітурієнтів. Але прийшли лише 95%. Це щорічна практика, говорить Олександр Сидоренко, директор регіонального центру оцінювання якості освіти. Для них діятиме додаткова сесія, якщо причина неявки поважна. Для деяких тестування стало недійсним через порушення правил. Ну, можу сказати, що вже 12 абітурієнтів втратили оцінки. Ми змушені були їх видалити з пунктів зовнішнього незалежного оцінювання за використання забороненої апаратури. Трудно вже щось вигадати. Після того, коли ми, вибачте, вирахували, що це може бути годинник, вирахували, що це може бути наушники, що це може бути будь-що, то тепер уже нас нічим не здивуєш. Цим абітурієнтам прийдеться здавати ЗНО лише за рік, говорить Сидоренко. Загалом система вже налагоджена та перевірена. Вже післязавтра абітурієнтів чекає тестування з української літератури. Анна Почапська, Дмитро Позняков, Євген Сєріков. Вечірні новини. На Харківщині зростає захворюваність на кір. Лише за минулий тиждень у Харкові занедужало ще 18 людей. З початку року діагноз кір був встановлений понад 100 дорослими дітям. Минулого року їх було в 10 менше. Летальних випадків, пов'язаних із цим діагнозом, на Харківщині немає. Обласна інфекційна лікарня. Саме сюди привозять на лікування захворілих на кір. І такі випадки почастішили, розповідають у медзакладі. Збільшення захворюваності серед дорослих медики пов'язують зі зменшенням в Україні прошарку вакцинованого населення. К сожалению, ситуація так особливо поки не улучшається. Кожен день поступає по 2, по 3 чоловіка з кір'ю. В основному порівну, що жінки, мужчини. А возраст, починає з 20 лет і до 50, іноді і до 50, більше, до 54. Медики розповідають, пацієнтів із тяжким перебігом хвороби у них немає. У переважній більшості – середня форма, яка характеризується підняттям температури, катаральним проявом, кашлем, чиханням, нежиттю, висипанням на шкірі, помірною інтоксикацією. Хоча клінічна картина у хворого може бути і невираженою. Кір – хвороба, що передається повітряно-крапельним шляхом, хоча можливий і контактний. Ця інфекція поширюється від хворого у радіусі 10 і більше метрів. Одна людина, яка занедужала, здатна заразити більше 15-20 чоловік. Тож усім, хто контактує з хворими, потрібно вдягати маску. Больні к нам поступають, як правило, вже з явними клінічними проявленнями цього заболівання. Найбільш опасні клінічні проявлення – це катаральний період, тобто корь – це етапне заболівання, для якого характерен определенний період. І от якраз катаральний період, коли на перший план виступають общі симптоми заболівання, тобто висока температура, катаральне явлення, кашель, насморк, сльозотечення, світобоязнь. Тобто в цей період больні найбільш опасні для окружаючих. Серед основних засобів профілактики – вакцинація. За календарем щеплень її потрібно робити у 12 місяців та 6 років. Дорослим же вакцинування показане у випадку, якщо аналіз на напруженість імунітету покаже, що організм не має специфічного захисту від цієї інфекції. Такий аналіз, каже головний лікар обласної інфекційної лікарні, особливо рекомендують тим, хто планує вагітність, оскільки кір дуже небезпечний для плоду у першому триместрі вагітності. Кір небезпечний своїми наслідками.
наслідками – пневмонією, враженням нервової системи, енцефалітом, менінгітом, гайморитами, отитами. Отже, щоб уникнути ускладнень у випадку появи таких симптомів, як підняття температури, нежить, кашель, висипання на шкірі, які починаються з голови, а потім поступово з верхньої переходять на нижню частину тіла, слід звертатися по медичну допомогу. Ірина Дергусова, Євген Сіріков, вечірні новини. Символ харківського футболу Олександр Горяйнов завершує кар'єру. Завтра друзі Олександра Горяйнова зустрінуться із зірками українського футболу. Аби взяти участь у грі, до Харкова приїдуть такі легенди металіста, як Марко Девіч, Едмар, Папагує та Марлос. Нагадаємо, Олександр Горяйнов – рекордсмен чемпіонатів України. Йому належить найдовша суха серія без голів – 943 хвилини. Загалом за всю спортивну кар'єру Горяйнов 411 разів виходив захищати ворота металіста в офіційних матчах. На сьогодні все. Завтра у Харкові синоптики прогнозують спеку – 27 градусів вище нуля. Тож не забувайте піклуватися про себе і пити якомога більше води. Вже завтра ми розповімо вам про події, що змінюють нас. Побачимось!